Ранок 3 липня другий автомобіль із евакуйованими тваринами з прифронтового Торецьку, що на Донеччині, прибув до Рівного. У клітках близько 60 котів та собак, які провели в дорозі понад добу, розповідає волонтер Сергій Русін. Пити, їсти не бажано давати в дорозі, в основному пити і виснажливо так. Це ж не перша поїздка, якби вже трохи звикли. Перед цим дуже багато евакуацій ми зробили. Ми почали робити евакуації з початку повномасштабного вторгнення. До Рівного тварин привезли волонтери з Черкас Сергій та Марія. Вони проклали маршрут таким чином, аби розвести по нових домівках усіх заброньованих тварин. Сергій Русін каже, частині пухнастиків уже знайшли нових господарів. Забрали тварин з Дніпропетровська і їхали через наше рідне місто, тому що так було вигідніше. Вигружали тварин на Олександрії в сім'ю, в Черкасах в сім'ю. І ось ми тут. Там тварини просто попадали під артобстріли і це для них зараз буде просто рай, скажімо так. Евакуйовувати тварин доводилось подекуди з-під обстрілів, каже Сергій Русін. І додає, найважче у роботі – усвідомлювати, що кота чи собаку залишили у небезпеці господарі. Я б ніколи в житті не залишив, у мене є собака і кіт, я б ніколи в житті не залишив собаку і кота в будинку, якщо я розумію, що тут ідуть бойові дії. У Рівному евакуйованих тварин прилаштовують волонтери благодійного фонду «Клуб Лапа». Маємо дуже багато ще незаброньованих. У нас є 24 незаброньованих котеня. Забронювати можна на сторінках, на моїй сторінці особистій. Там вся інформація, там всі фотки, там завжди я викладаю всіх тваринок, які можуть їхати на наступну евакуацію. Тобто можна забронювати вже тих, які тут, і можна обрати собі, наприклад, тваринку в Торецьку, і її просто привезуть до нас з наступної евакуації. Також незаброньованими залишились троє кошенят з попередньої евакуації. Власниця ветклініки, де зараз перебувають тварини, та зоозахисниця Інеса Шишкіна каже, малечі потрібно якнайшвидше знайти дім. Вони вже трошки від'їлися, проглистовані, покупані. В люблячих руках стануть ще гарнішими, треба їх швиденько поприлаштовувати. Ще у нас такі, це вроді би теж дівчинка. Давай, це теж у нас дівчинка. Такі вони чумазенькі ще, але ще трошки будуть гарні. Розгрузимося, будемо їхати додому. Але ж ви не відпочили. Нічого страшного. На мене вдома чекає жінка, тварини мої. І в нас ще притулок наш. Тут теж треба багато справ зробити. Що вас найбільше надихає займатися тим, чим ви займаєтесь? Любов до тварин. Більш за все. Евакуйовувати тварин з Торецьку волонтери планують і надалі. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.